Благодатний вогонь до Миколаєва привезли волонтери. Цей вогонь був привезений із Запорізької області, міста Мелітополь. Спочатку він був переданий напряму. Привезли волонтери та прикордонники до Херсону. І на межі Херсонської та Миколаївської областей вже спільно. Ми і хлопці військові привезли його до Миколаєва. Дорогі брати, сестри, дорогі військові, сьогодні ми зібралися на цьому місці для тої радісної події, отримати цю частичку ласки Божої, частичку благодаті Божої у вигляді благодатного вогню. Військовий священик 299-ї бригади тактичної авіації отець Володимир говорить, у військовій частині вже готове місце для благодатного вогню. Буде духовна світлиця в нашій частині. Зараз по частині багато будується духовні світлиці. І ми поставимо там, є хрест у нас в частині, поставимо місце і там служимо подячний молебень. Ну і хто буде мати можливість бажання, так само візьме собі благодату вогню. І залишимо, передамо на інші лампадки, щоб він горів і на свята залишився в нашій частині. Дмитро Скок служить у Національній гвардії. Каже, вогонь з Вифлеєма додає духовних сил. Сьогодні волонтери нам передали військовій частині в Вифлеємській вогонь. Ми з ним приблизились більше до Бога, отримали заснаги, сил, бодріші стали. Після отримання благодатного вогню військові капелани запалили свічки та відслужили молебень. Найближчим часом вогонь отримають інші частини, що дислокуються на Миколаївщині. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.